Рідні та друзі юних танцюристів, гості і просто шанувальники сучасної хореографії у найбільшому залі Мукачева «Яблуку ніде впасти». Понад пів тисячі глядачів прийшли на концерт з нагоди 10-річчя студії сучасного танцю «Artline», аби разом відсвяткувати перший ювілей. До початку кілька хвилин, а за лаштунками – останні приготування. Класні рухи, більше ми любимо хіп-хоп танцювати. Я живу заради танців, мені подобається танцювати. Я все мріяла стати танцівницею. Це було для мене перші рази важко, але чим далі я вірила в себе і змогла попасти у перші лінії місця. Я танці просто обожнюю, мені дуже це подобається. Я цим живу, я не можу без танців жити. Хіп-хоп, контем, брейк-денс, модерн-денс і не тільки – понад 20 номерів різних стилів та напрямків у ювілейній шоу-програмі. Розважали гости свята не тільки виступами вихованців, а й показали фільм про студію, організували танцювальні конкурси, аби глядачі відчули себе танцюристами та занурилися у атмосферу арт-життя. Я в захваті. Для дітей то розвиток. Атмосфера дуже хороша, мені подобається. Рівень достатньо такий високий для Мукачева, тому що ми маленьке місто і для нас це дуже, дуже добре. І фізичне здоров'я покращується, і дітям цікаво ходити, і краще, ніж сидіти, як на даний час, інтернет, планшети. Чудесно, чудесно, все так святково, захопливо, так. Ми так чекали цього. Цілий рік готувалися, всі переживаємо, дуже гарний зал, сцена, освітлення, всі дітки такі гарні, батьки нарядні. Це настояще свято для нас. Ой, емоції зашкалюють нас дуже. Діти вже 2 дні почти не сплять, 2 сутки. Чекали, готувалися. Все супер. Започаткували студію 10 років тому і залишаються незмінними керівниками дві сестри – Оксана та Наталія. Щоправда, популярність сучасного танцю серед молоді спонукала до залучення ще 3 тренерів. Адже зараз займаються хореографією майже 300 дітей, а починали із приблизно 80 вихованців. Дітки у нас різного віку, це від 5 років і до немає вікових обмежень. Пройдено дуже багато. Багато праці керівників, праці наших дітей. Це потім конкурси, різні поїздки на різноманітні всеукраїнські, міжнародні конкурси, хореографії. Наш колектив танцює душею. Ми не завжди ліземо в якусь високу хореографію, ми стараємось дивитись за нашими дітьми, що більше їм подобається танцювати. Можливо, десь не такі складні рухи їм потрібні, простіші, але це йде від душі і це найголовніше. Глядачі у захваті від позитивних вражень, учасники концерту задоволені своїми виступами, керівники своїми вихованцями, що достойно показали результати своєї праці. Одним словом, свято сучасного танцю пройшло на ура. Попереду нові цілі та вершини.